Будемо говорити про владу, до речі, от владу в Києві, тому що я зазвичай не беру такі регіональні новини і нічого такого. Ну тому що Київ це ж не стосується всієї України. Але те, що відбувається по суті в столиці нашої країни, оцей весь незрозумілий весь процес якихось постійних жахливих речей, він просто змушує мене про це все ж таки поговорити, тому що Кличко це. Мер всім мерам мер, але він зламав Київ, і це очевидно, тому що за низкою подій це помітно. Почнемо з того, що в нас я знайшла на слово і діло, зайшла, і там же ж вони до вже початку, правда, повномасштабного вторгнення, вони постійно перевіряли, що в них є рейтинг, які обіцянки виконав політик, які обіцянки політик не виконав. І от просто ми можемо побачити, що виконано в нього 51% був це станом на 2021 рік, грубо кажучи, ось. Тобто із тих обіцянок, які він там тоді наобіцяв, було виконано от така от їхня кількість. Це за тим, як нарахували от саме в слово і діло. Вони люблять статистику і так далі. Але потім почалась війна, дуже багато було нарікань з приводу взагалі підготовки до війни міста Києва і так далі по відношенню до Кличка. Але перше, про що згадується, коли ми говоримо про мера, це, звісно, ситуація з метро. Тому що зараз є вже тільки сьогодні з'явилася новина про те, що аварія оця між метро Деміївська та Либідська. Посадовцям Київського метрополітену вже повідомили про підозри. Ну, тобто, вже про це відзвітувалася поліція, про те, що от, за даними слідства, ВО начальника та начальник служби колії, тунельних споруд і будівель комунального підприємства, які безпосередньо якраз і відповідали за проведення обстеження технічного стану споруд метрополітену, там кілька років просто приховували критичний стан взагалі цієї ділянки. От є також відео, яке ми його не будемо дивитись повністю, можемо там трішки увімкнути там фоном, типу. От. І просто оце один такий випадок. Та? Метро. Потім далі там, ну ось це вони таке відео, поліція підготувала, прям все серйозно, що провели розслідування, підозри от надали, там речниця також про це багато говорила, там розповідала, це все можна знайти на особистому каналі, там, точніше, на офіційному каналі, перепрошую, поліції. Також потім ось останнє знесли садибу Зеленських, так? Тобто там і про взагалі це нонсенс. Тобто ту, яку взагалі було збудовано в 1890 році, тобто це подія за подією. Такі от поліція вже там і відкрила і кримінальне провадження. Міська влада заявила, що обурена. Тобто, ми, от, вибачте, нічого не знали, як таке може бути, що абсолютно теж дивно звучить, якось абсурдно. І також вийшли громадяни на акцію протесту. Під стінами КМДА відбулося таке от близько 1000 людей зібралися про те, щоб протестувати проти знесення цієї споруди. Також відповідно теж кримінальні завели там провадження, теж провели там купу обшуків різних чиновників і так далі. Тобто ситуація теж така в Києві, абсолютно не дуже хороша. От така от історія. Але знову ж таки, ми скільки що? Я трішки пару ремарок, і потім ми віддамо Криму, і, звичайно, гість понад усе, маємо пані Ларису послухати. Вся Звичайно, ця я просто історія, так. дивись, я живу в місті, в якому взагалі мер не потрібен. Є дядя, який все рішає, коротше, в нього ще інтерв'ю беруть, він в шаперці. От. А законних підстав керувати містом немає взагалі. Так він на наради з президентом його запрошують, фоткаються. Але окей. Проблема воєнного стану і місцевого самоврядування під час війни дуже проста. Центральна влада України, державна, не хоче вирішувати це питання. Просто не хоче вирішувати це питання. В неї є правовий режим воєнного стану. Змініть, будь ласка, закон про військові адміністрації та про військово-цивільні. Зупиніть децентралізацію. Спокійно введіть військові адміністрації в кожному місті. В Києві, до речі, військова адміністрація є. Я не розумію, що вона навіщо досі функціонує виконком. Києві, спокійно введіть, вибудуйте вертикаль і поїхали. Оце все історія мені нагадує
Або якийсь є геніальний план дискредитації місцевого самоврядування, щоб вже прикінцево вже його якось, або просто небажання щось робити, тому що це цирк. Там міський там голова, вже... тут міський голова, там секретаря зняли, там забрали, там вели туди. Це ж по всій країні цей хаос. По всій країні. А столицю шкода. Ну, звичайно, тому що це ж столиця України. Там і мости падали, оцей трос, знову ж таки, незаконний там атракціон, теж загинула людина. Тобто, що за безлад взагалі? Що робиться з нашою столицею? Це ж має бути, ну, приклад для нас усіх якийсь. Ну, столиця – це дуже важливе місто в нашій країні. Що це таке? А пані Лариса, ви в столиці взагалі проживаєте? Бо я, ну, не знаю. Так. Так? Ну, то це все, по суті. Тут, я все ж таки, мені дуже дивно от, всі ці розмови, бо в мене є кілька питань. От міськрада видавала дозвіл на знесення цього будинку? Міськрада виділяла земельну ділянку? Тоді в мене питання, при чому тут Кличко міськрада? Так само, як і, до речі, міськрада видавала дозвіл на ці атракціони з цим тросом? Взагалі-то там поліцейські, ви спробуйте, станьте от посеред міста і спробуйте чимось поторгувати. До вас одразу нарисуються три міліціянти. Я розумію, що Кличко в нас не керує київською поліцією. Тобто в нас є певний... Я зараз не вибілюю його. Я пояснюю, що в нас, і це знає будь-хто, хто має відношення до управління архітектури, управління земельних ресурсів і їх відділків на містах. В принципі, якщо ти знесеш к чортовій матері що завгодно посеред свого міста, ніхто тобі нічого не зробить. Потім забудуєш. Тобі нічого не буде. Ти береш дозвіл на три поверхи будинок, а будуєш 20. І що тобі знесуть? В нас є недосконалі закони, які абсолютно не прописують, у кого які повноваження і хто за що відповідає. Тому що, наприклад, з тим же метрополітеном, якщо чиновник іде і він бачить дірку якусь або там якусь, він має написати рапорт і віддати нагору. Все. Не написав – сядеш. Написав – молодець, сяде той, хто не відреагував. Тобто, ну не буває так. Ти йдеш, ну в тебе прорвало метро. Окей, чого? Ти, от я сижу керівник, мені мої підлеглі обходчики пишуть документи, розпорядження, акти про те, що там аварійна ситуація, а я їм і підтираюсь. Ну як це? Ну чому ми, коли обговорюємо про державу, про взаємодію держави, місцевої влади, ми забуваємо, що є закон, є порядок розподілення повноважень. І що, в принципі, в нашій країні все створено таким чином, що там, де є важливі речі, земля, комунальна нерухомість і все проче, там взагалі ані винних, ані відповідальних не знайдеш. В принципі, там завжди якийсь дядя, який сидить на потоці потіхами. Тобто немає жодного документу ні від кого. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що в Києві укриття невідомо, вони не зроблені, гинуть люди, а укриттів нема. Але Київська рада не відповідає за укриття. Тоді почали говорити, а хто ж відповідає? Може, цивільна адміністрація? Теж ні. Так а хто? А от, до речі, в Британії напередодні самого початку вступу Британії в Другу світову війну парламент Великобританії проголосував закон, в якому чітко розписав повноваження місцевої влади, копів, медиків, пожарників і все-все проче на випадок окупації. В нас зараз ми стикаємося з ситуацією, що у нас з одного боку воєнний стан, а з іншого місцева влада взагалі не знає, як і діяти. Хто за що відповідає, хто за що не відповідає. Це не прописано, це, в принципі, питання до центральної влади врівноважити це. Ми, це дуже добре, це так класно в заголовках. Сволоч Кличко знесли садибу. Але я хочу подивитися, що в нього було повноваження це зупинити. Він цього не зробив. Йому писали доповідні, він не відреагував. І я хочу побачити, де він що підписав, що її знесли. Якщо ні, тоді хто відповідає за сохранність цієї садиби? Хто конкретно в цьому винний? Тому що я не хочу показувати пальцями на Кличка. У мене є припущення, що так як я прочитала, що зараз заднім числом цей будинок отримав статус пам'ятки архітектури. А це мені Мінкуль чи я щось помиляюся? Це ж центральна влада, правда? От стояла би там пам'ятка, ніхто би з бульдозером не під'їхав. І я хочу знати, чому вона там не стояла? Хто не подав на пам'ятку цю садибу?
Місто не подало, активісти, власники, хто був власник. Ну, тобто, слухайте, давайте говорити предметно в рамках закону. Бо ми чим далі, тим більше рухаємо своє суспільство в статус закону як політичної доцільності. Ми ж насправді ми спостерігаємо, що втрату керованості, руйнацію інститутів, імітація замість вибудови механізмів. І ми сприяємо цьому, коли розганяємо хайп замість того, щоб задавати предметні питання. Бо в мене є велике таке передбачення, що більшість тої шкоди, які зазнають наші міста, це причина того, що ніхто ніде не відповідає. І що це треба вирішити законодавчими актами, щоб нарешті чиновник знав, що це його обов'язок, він отримав сигнал, він має зреагувати. Не зреагував, він буде відповідати по закону. А не просто збереться групка активістів, помахає флажками, хтось його зніме з посади, відкриє на нього карну справу, потім суддя і слідчий дивиться, а за що його судить? Ні, шкода є, а його-то за що? Закону ж то нема. А потім закривається суд, а потім виходить черговий антикорупціонер і каже, слухайте, корупційний суд відпускає. А я хочу сказати, по якому закону він мав посадити цього чиновника? Скажи мені, друже, а? Ну як так можна? Скільки ми можемо так з державою обходитися? Це питання в того, це якраз теж про громадянське суспільство і про медіа. Тому що мені хотілося би в оцінці Кличка зараз, я насправді не заперечую, що там є відповідальність Київської міської ради щодо цієї будівлі. Чому вона в такому стані, чому вона стояла безхозна, без пам'ятки. Але хто там не подав куди? Але суть полягає в тому, що мені хотілося би мати юридичну експертизу в матеріалі по цьому кейсу журналістському і задавати предметні питання, яка інституція просто проігнорувала свої обов'язки або недбало відносилася до цього питання. От ми бачили, ну, жахливі кадри, безумовно. Але, друзі, знаєте, я в своєму житті бачила стільки подібних кадрів, коли, в принципі, будь-хто тобі скаже, строй самоволка, а там розберешся. Проще судовому законі, чим домогтися дозволу. Це так діє влада по всій країні. Це катастрофа. Я вважаю, що це недороблене місцеве самоврядування. Невпорядковане, не узгоджене. Ну так, децентралізація пройшла якимось трохи не тим шляхом, це факт. Вона не пройшла, вона не завершена. Але це має бути пам'ятна архітектура, а воно не було. І це Мінкульт, це не Кличко. Давайте Мінкульту задамо питання, бо активісти збиралися щодо цієї будівлі. Вона ж не просто несподівано знесена, люди її захищали довго. Хто конкретно проігнорував необхідність оцінити її культурну цінність і дати їй статус? Щоб потім пред'являти претензії міськраді, ви що, видали в землю цю під забудову? Тоді в тюрму. Ви видали дозвіл на знесення? Тоді в тюрму. І, в принципі, ще й поліція мала б реагувати, якщо чесно. Набагато що. Бо я більш ніж певна, що коли бульдозери почали під'їжджати, дзвінки від сусідів і оточуючих були. А коли приїхала поліція, чи має вона повноваження зупиняти все це? Це теж питання велике, я не знаю. Але це треба перевірити. Але, слухайте, ми дійшли до того стану взагалі, що ми мали би почати саме цим цікавитися. Не обурюватися в соцмережах, а цікавитися тим, як працює наша система. Ну так, і виправляти. Починати будувати інституції. Одна ремарка по децентралізації, я трішки в темі цього процесу. Дивіться, у нас децентралізація, вона не завершена і не могла бути завершена з точки зору конструкту. Як працює муніципалітет на Заході? Це максимальна інтеграція з мешканцями територіальної громади. Місцеві референдуми, місцеві ініціативи, маленький штат – це не роздута історія. У нас, в принципі, це мало бути, воно є в законах, але впровадження цих місцевих ініціатив, місцевих референдумів, участі громади у виконкомах, в засіданнях міської ради, воно все віддано на відкуп самим міським радам. Це не імператив. Хоче міська рада, вона це пропише в себе в статуті.
Не хоче, не пропише. Ну, є петиції. Ну, їх теж можна прийняти, можна не прийняти. І погодьтеся, це дуже цікаво, це порушує принцип, тому що чиновнику заборонено те, що не дозволено. Для чиновника хочеш, не хочеш, взагалі не розговор. Це громадянин може жити по принципу хочу, не хочу, а чиновник має мати чіткі положення, бо інакше це абсолютно це шлях до зловживань. Я розумію, про що. Тому так. Так, ну тут в нас наші глядачі, наприклад, пишуть про те, що навіть це абсолютна безкарність за кличком злочинів на 3,5 пожиттєвих терміни. Так вважають. Слухайте, там не за кличку. Там в кого проблема не в кличку. Проблема не в кличку. Проблема в системі. Або ми... проблема в системі. Або ми йдемо в класичне місцеве самоврядування, як це потрібно робити, як воно працює на Заході. Коли, ще раз кажу, маленький муніципалітет, маленька мерія і більшість рішень приймається на основі волевиявлення містян, або ми займаємося проєкцією уряду, Верховної Ради і Президента. Що таке зараз місцеве самоврядування? Це така касарила, вибачте на слові, іншого в мене немає. Проєкція Верховної Ради, уряду і Президента. У нас є міський голова, міська рада і виконком. Для чого воно потрібно? Воно таке ж саме закрите, як і київська влада, дуже часто. Ну, для безкарності, бо голова не приймає рішень, приймає рада, рада – це колективна безвідповідальність, і поніслась. Ну, тобто, всі ми розуміємо. Тому, друзі, Кличко, не Кличко, тут будь-яку прізвище поставте. Це наслідок, а не причина. Наслідок. Нам треба всунути причину, щоб так не було.